жменька людського тепла. Та підняти вищий рівень заробітної плати є основним з найбільших платних засобів. Хочу подякувати. Зараз я приїжджаю сюди і дивлюся, і я бачу, що є відновлення. Інвестицій 20 нових робочих місць. І як результат від крадіжок і вивозу кругляка за межі нашої держави, ми маємо можливість давати роботу людям, маємо можливість платити податки в Україні і маємо можливість нашу продукцію виробляти тут в Україні. І приємно, що цього року державне лісове господарство виробило більше товарної продукції, аніж вони виробляли в найкращі часи Радянського Союзу. Це ще раз демонструє, що українська економіка розвивається, а нашим хлопцям на фронті є що захищати. Лісовий сектор нашої області динамічно розвивається останні роки, і ми бачимо понад 112% щорічного приросту обсягів реалізації власне в лісовому господарстві і лісовому секторі. Доречно сказати, що кожен четвертий долар або євро він в область надходить від торгівлі, від лісового сектора. І, власне, державні лісогосподарські підприємства є також одними з модераторів, моторів цього процесу. І ми вже маємо за ці останні півтора року, це вже 7-е державне лісогосподарське підприємство, яке почало переробку деревини або її розвиває і модернізує. І сьогодні ми є на Краснянському лісопромисловому комплексі державного підприємства «Бузьке лісове господарство», яке вклало понад 4 мільйони гривень у розвиток переробки деревини. Поставлена нова лісопильна лінія обрізних пиломатеріалів. Ви бачите, що вона автоматизована, вона створила роботу, дала понад 16 нашим працівникам, а це заробітна плата і це податки. І це люди, які будуть, власне, працювати тут на місці і не будуть їхати за кордон, а буде, власне, розвиток нашої держави Україна. В подальшому це тільки перший етап переробки деревини, це лісопилення, далі буде сушіння і далі буде, можливо, виготовлення вже і якоїсь кінцевої продукції. Заборона вивозу необроблених лісоматеріалів, вона, власне, стимулює розвиток переробки деревини. І ми бачимо це і на прикладі державних лісогосподарських підприємств, і приватного сектору переробки деревини. Ну, змінилось перш за все те, що ми тепер стали незалежні від споживачів, які купляли нас ліс в круглому вигляді і могли нам ставити свої перепони, що нині купляють, завтра їм погода не дозволяє, різні умови. Сьогодні ми самі можемо собі ліс заготовляти, переробляти, тому що продукція переробки сьогодні на ринку має завжди постійний попит, як і на експорт, так і на внутрішньому ринку. І це нам стає енергонезалежним, ми стаємо від покупців. Ця лінія передбачена якраз перш за все на переробку низькотоварної деревини і деревини, яка не є дорогою. Тому що зараз є дуже багато лісу, який втрачає свою якість в зв'язку з погодніми умовами, зміною кліматичних умов. І вона має можливість переробляти ліс в великих об'ємах, який не має попиту на ринку, а є можливість його потім вже в продукцію переробки продати на ринку за досить нормальні гроші.